Снігова лавина накрила гірськолижну трасу в Росії. Пригода сталася в курортному селищі Домбай на горі Муса-Читара. Під сніговими завалами опинились приміщення, де знаходиться пункт прокату гірськолижного спорядження, а також пошкоджено місцеве кафе та кілька будинків. Одразу після сходження лавини люди самотужки почали відкопувати сніг. Факт сходження лавини підтвердив і ВМНС країни. За попередньою інформацією, під завалами снігу могло опинитись від 4 до 12 осіб, в тому числі і діти. Нині активно ведуться пошуки зниклих людей, залучивши важку техніку. Як повідомляють місцеві, що не менше одного з постраждалих вдалося врятувати. Аби знайти інших людей під завалами, рятувальники почали організовувати хвилини тиші, щоб почути людей, які потрапили в снігову пастку.